Мы продолжаем прямые эфиры на Укрлайф ТВ. В студии у нас Андрей Ницой. Он является директором Центра стратегических разработок. Андрей, здравствуйте. Добрый день. Ну, начнем, наверное, традиционно с главного события сегодняшнего дня. Главный информационный повод. Это, конечно, задержка Михаила Саакашвили. Вот я хочу процитировать пресс-службу СБУ. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною першою статті 256 «Сприяння учасникам злочинних організацій та укриття із злочинної діяльності» Кримінального кодексу України, затримали за місцем проживання у Києві Михайла Саакашвілі, йдеться у повідомленні. Планують його допит слідчими. І сразу же я хочу сказати, що представництво Європейської комісії вже зробило заявлення. Цитирую, ми в курсі того, що відбувається зараз з паном Саакашвілі, ми також уважно слідкуємо за цим випадком і маємо надію, що слідство відбудеться вчасно і згідно з усіма вимогами закону, сказали у представництві. Також закликаємо органи влади, щоб не дійшло до порушення основних прав пана Саакашвілі. Ну, ведь само задержание проходило драматично, и на самом деле, я так понимаю, Саакашвили до сих пор находится в машине, в окружении работников, сотрудников Альфы. Я так понимаю, и сотрудники ГПУ там же рядом находятся, и СБУ, которые охраняют. Но я так понимаю, вот из того, что последние новости какие, что сторонники Саакашвили не отпускают машину. Я йшов до вас на ефір якраз повз вулицю Трьохсвятительську через Європейську площу і став свідком частини цих подій. І ті люди, які заблокували зараз вивезення Саакашвілі в якомусь невідомому напрямку, очевидно, кудись чи в Лук'янівку, чи в слідчий ізолятор СБУ хочуть доставити, то вони дійсно заблокували. Вранці почалися події з того, що провели, зайшли до нього в помешкання на вулиці Костьольній, це в центрі Києва, паралельно Хрещатику, вулиця від костьола Святого Олександра. І почали проводити обшук. Потім уже свідки мені розповідали, що бачили Саакашвілі на даху цього будинку. Він щось вигукував. Потім його скрутили і доставили до мікроавтобуса. Під час транспортування Саакашвілі він поводився дуже активно. Він не давав себе скрутити, тому до нього застосовувалися примусові засоби для того, щоб його посадити. Він ногами і руками впирався в двері мікроавтобуса і не давав себе туди заштовхати. Люди, які зібралися, очевидно, після того, як він з даху почав подавати знаки на допомогу, зібралися люди і вони заблокували вивезення Саакашвілі. Якась місцева мешканка своїм приватним маленьким автомобільчиком сміливо перегородила Костьольну і не дала спуститися вниз до Михайлівської вулиці, а потім якраз бетоновоз, бетон від Ковальської підпер все це діло, і вже там вивезти було його вниз нереально. Тому розвернувся цей мікроавтобус в супроводі «Беркута» чи якогось іншого підрозділу, спробував через Трьохсвятительську мимо Українського дому спуститися, але там також громадяни заблокували транспортування, і зараз мікроавтобус, як я бачив, стоїть на розі Костьольної і Трьохсвятительської. Він підпертий, обкладений з усіх боків автотранспортними засобами. Стягнуто десь, ну, порядку, те, що я міг оцінити, стоячи знизу, кілька сотень нацгвардійців і поліцейських. Поліцейські без номерних шоломах. Тобто це знову порушення, грубе порушення закону керівництвом Міністерства внутрішніх справ, тому що це ж не вони не з дому ці шоломи возять, їм на роботі їх видають. І у них лежать як пронумеровані шоломи іменні, які закріплені за певним прізвищем, згідно закону, так і безномерні закони. Тобто для таких акцій поліція, очевидно, коли знає, що буде порушувати права людей,
то вони беруть з собою на службу непронумеровані шоломи. Так от, в таких саме шоломах стояло теж чимало людей, ну, за моїми оцінками, десь більше 200. Крім того, коли я вже йшов на ефір, я бачив, як по газонам з Володимирського узвозу піднімалися десь приблизно взвод нацгвардійців по копаному, як кажуть українці, і вони підійшли в парк на Володимирську горку, піднялися. Отже, якесь двіжуха, як кажуть в народі, відбувається. З'явилися прапори, з'явилася озвучка, мегафони, люди... У тих, хто захищає Саакашвілі. Так, у тих, хто захищає Саакашвілі. Люди скандують, люди ведуть роз'яснювальну роботу з нацгвардійцями. Активісти уже почали, як в Помаранчеві і в під час Майдану останнього часи, приносити чай-каву своїм активістам. Активісти почали розбирати бруківку. Вже почали розбирати? Вулиці Трьохсвятительська. Уже одна полоса десь, ну, приблизно одна полоса, метрів більше 10 вже було розібрано, і ця бруківка почала наростати як барикада. Уже є барикада, і спуститися через барикаду цю, не розібравши її, не вдасться, а там такі ковалки цього брущатка, будь здоров. І активістам дуже складно. А я знаю, що ви на Фейсбук. Я думаю, що ви на Фейсбук викладали. Так, можна я виклав попрошу, фотографію, покажіть, буквально будь ласка, кілька там десятків хвилин назад, якраз ці фотографії, щоб люди побачили, що воно насправді відбувається. Повалені сміттєві баки, будуються вже там меблі якісь, там я бачив, крісло стирчало, тобто будується барикада. Нацгвардійці стоять до барикади спиною, вони не протидіють, більше того, вони забезпечують навіть прохід громадян, можна було, при мені можна було вільно пройти туди, ну, на інший бік, туди, тобто бік до барикади, умовно кажучи. За барикаду, там, де знаходиться машина із Саакашвілі, в бік Інституту філософії можна було пройти, і люди проходили. Тобто от така атмосфера, напружена дуже, гостра, всі чекають силового розгону, всі чекають, що зараз будуть запущені водомети, всі чекають, що буде підвезено ще додатково космонавтів, беркутів, які будуть витискати громадян. Громадяни збираються, їх приблизно стільки, скільки і поліцейських зараз. Тобто там ще багато громадян? Ну, тобто не 10 людей там? Ні, там не 10 людей, але й не 10 тисяч. Ну, зрозуміло. Тому це все було несподіванкою, звичайно. Я думаю, що це матиме серйозні наслідки. Хоча хочу зразу зауважити, ви почали наш ефір, думаю, що ви не покритикуєте мене за це зауваження, що подія номер один зараз це, так, це в Україні подія номер один, а насправді в світі подія номер один зараз це саміт, який відбувається в Сполучених Штатах Європи, де працівники, де керівники всіх правоохоронних органів вирішують головне питання, яким живе зараз світ. Це боротьба з відмиванням коштів, боротьба з тіньовою економікою, боротьба з офшорами і іншими речами, куди відбули керівник НАБУ, керівник НАЗК з України, але ось ні міністр юстиції України, ні генеральний прокурор, ні міністр внутрішніх справ не можуть відвідати Сполучені Штати, щоб приєднатися до світових лідерів боротьби з корупцією, саме через те, що борються проти громадянина Саакашвілі. Ну, я хотіла еще задать вам этот вопрос. Как вы думаете, почему Луценко не поехал? Только потому, что вот должен был координировать эту акцию сегодня и выступать в брифингах? Тут, ну, история дасть відповідь на це питання, чи він виконує доручення Порошенка, чи це він підбив Петра Олексійовича. Як влучно написав один мій фейсбучний товариш, на кожного Порошенка є свій Льовочкін. Так от, у Януковича був Льовочкін, а у Порошенка це Юрій Віталійович Луценко, який зараз своїми діями фактично заганяє президента в глухий кут, виходу з якого не буде для Порошенка. Чому ви так думаєте? Тому що у нього є вихід тільки один – посилення репресій.
Але в Україні посилення репресій ми проходили неодноразово. І чим це закінчувалося для президентів Кучми, Януковича, не треба нагадувати вашим допитливим і креативним телеглядачам. Вони все це прекрасно пам'ятають. Ну, вы знаете, если посмотреть вот так объективно на то, что происходило ведь с Саакашвили, давайте попробуем проанализировать, зачем, почему это случается, потому что ведь, смотрите, ведь рейтинг у Михаила Саакашвили до того, как он там прорывался через границу, был в пределах статистической ошибки, правда? После того, как он тоже пересек границу и вот начал акции протеста под Верховной Радой, ну, по сути, рейтинг тоже-то ведь сильно не вырос, да? То есть воспринимать его как серьезного политического оппонента вряд ли президенту приходится. Ну, предположим, да? Так а что тогда? Что произошло? Что случилось вот за последние дни такое, что заставило, ну, скажем, руководство страны пойти на такие, я бы сказала, крайние меры? Потому что ведь я уверена, что это видео, как Саакашвили выводили с крыши и как граждане не дают его вывести, покажут, я думаю, по всем каналам мира, ну, потому что Саакашвили... Стримы идут, и видео все это есть. Если разглядать проблему, про которую вы питаете, в комплексе, то слід зазначити складові елементи цієї проблеми. Складові елементи складаються ж не тільки з внутрішньоукраїнських чинників, а й зовнішньополітичних чинників. Президент Порошенко веде серйозну дипломатичну гру на кількох фронтах. Наголошую, саме фронтах, тому що крім українсько-російського фронту, на якому можна закидати Порошенку можливі його таємні змови з Путіним, як пишуть у Фейсбуці, а можна цього не робити, уявити його собі таким героїчним борцем з путінським режимом, але в Україні. Але крім цього фронту, у нас відкрилися ще додаткові фронти. Це Європейський фронт, тому що Європа, Євросоюз і особливо найближчі сусіди втомилися від отакого роду стосунків з Україною під проводом Порошенка. Втомлюється адміністрація президента Трампа. Там нібито як все простіше, тому що на відміну від європейців, які сидять на російській газовій трубі, і у них якби залежність економічна, їм треба мерседеси продавати на російському ринку, їм треба багато що робити, чого український внутрішній ринок не компенсує німцям, французам і так далі. З американцями простіше. А у американців, і я, здається, у вас в ефірі колись про це говорив, що у них є дуже чіткі алгоритми. Вони прописуються кожною новою адміністрацією приблизно до червня місяця. От від моменту інаугурації нового президента до червня його команда опрацьовує в зовнішньополітичну доктрину і в ставлення до кожної конкретної країни. В тому числі є блок по Україні. От є кейс український, і там все написано. В такій-то ситуації діємо так, в такій-то так, в такій-то так. І тому в цьому кейсі, безумовно, передбачена оця корупційна заангажованість найвищого українського керівництва. І там також розписано, що з цим робити. Тому з американцями тут простіше, але для Порошенка це ще один фронт. Це ще один фронт. Це і тут навіть не будемо згадувати про Манафорта, там і недолугі спроби втрутитися української влади в виборчу кампанію в Сполучених Штатах Америки. Це вже, можна сказати, забули. Не дивлячись на це, ми мали вчора чітку позицію Рекса Тілерсона стосовно відсутності боротьби вищого керівництва України з корупцією в Україні. Не з хабарниками районного масштабу, що у нас люблять, бо потім вже ж треба ж за гроші їх відпускати. Тобто це у нас оці затримання СБУ, ГПУ і так далі, вони перетворились на хороший бізнес. Ти людину закриваєш,
потім тобі заносять гроші, і ти цю людину відпускаєш через якийсь час. І це судді на цьому живуть хорошо, дуже, і так далі. Так от, навіть незважаючи на всю цю мішуру, якою затуляють очі американцям, вони дуже чітко вчора сказали, що немає смислу боротися за тіло України на Донбасі, якщо українська влада продає дьяволу свою душу. Свою українську душу. Тому більш чіткого сигналу для Порошенка годі й чекати. Що може бути наступним для Порошенка? Наступним для Порошенка можуть бути його офшорні рахунки. Це та голка, в якій захована смерть Кащея. І тому Петру Олексійовичу приходиться дуже бути дуже гнучким, дуже хитрим. І мені здається, от в цьому шпагаті між Вашингтоном і Москвою він уже сам заплутався. І коли приходить такий бравий прокурор, як Юрій Віталійович Луценко, і говорить: Петро Олексійович, вирішимо всі питання, давай заарештуємо Саакашвілі. Вишлемо його, як отих грузинів з баржі викинули на берег під Батумі. Хай собі топають свою Грузію, і це вирішить всі наші проблеми. І от коли до людини, яка заплуталася, яка розумна, яка має освіту, говорить англійською мовою майже вільно, приходять з простим вирішенням його складних питань, то на якомусь етапі психологічної втоми він готовий прийняти завідомо неправильне рішення. От мені здається, що природа сьогоднішніх подій складається в тому, що оцей ком сніговий настільки в себе поглинув Петра Олексійовича Порошенка, президента України, що він уже втратив адекватне сприйняття реальності, він уже просто не бачить тих речей, які можуть бути для нього і для української держави пагубними. На жаль, нічого хорошого для України я не бачу в тому, що відбувається зараз. Події можуть мати непередбачувані наслідки, погані наслідки, аж до посилення відцентрових тенденцій, посилення політичної кризи і таке інше. Що могло стати поводом? Марш за імпічмент. Дуже влучне питання. Я коли сказав про причину, то говорив більш про такі речі геополітичні, глобальні. Да. А приводом, який якби спустив гальма ситуації, безумовно, на мою думку, є недільний марш. Що чекала влада? Я це не відслідковував спеціально, але з поведінки парахаботів, які масово заполонили на гроші Міністерства інформації України в простір інформаційний і соціальні мережі, витікало, що вони чекали, що збереться там тисяча чоловік, дві. Що це все буде таким собі дрібним хороводом, який навпаки зганьбить Саакашвілі, покаже його нікчемність, підтвердить його низький рейтинг, який малює соціологія, і на цьому питання буде вичерпано. Але те, що ми побачили в неділю, а я спеціально приїхав для того, щоб на власні очі, а не через кінокамери журналістів або активістів подивитися, я бачив дуже багато людей. Я не можу оцінити, чи це 10, чи це 20, чи це 50 тисяч чоловік. Мені складно це зробити. Але я спеціально на початку маршу підійшов до музею Шевченка, це посередині бульвару Тараса Григорьовича Шевченка, між Володимирською і Хрещатиком. Тобто це посередині. І бачив, що повз мене плотною колоною йшли абсолютно, як кажуть, вміняємі люди протягом майже півгодини. Ого! Майже півгодини йшли ці люди, і коли голова колони давно вже повернула на Хрещатик, то хвіст колони ще від червоного корпусу університету не вийшов з Володимирської. Я дочекався цього хвоста спеціально, щоб подивитися, скільки їх буде. І коли ми разом спустились до Бессарабки, то голови колони по Хрещатику вже видно не було.
Тому коли Юрій Віталійович виставляє фотографію з вікна, ну, очевидно, спецслужби зробили цю фотографію з вікна готелю Дніпро на Європейській площі, і показано там дійсно десь там, ну, максимум пару тисяч чоловік стоїть навколо сцени, то це треба постаратися було, щоб цю всю масу людей от так от сфотографувати, що там не було видно. Я не знаю, о котрій годині ця фотографія була зроблена, чи на початку, коли ще не зійшлися, тому що марш відбувся, ж вони потім пішли до адміністрації президента. Вони оці всі обіцянки з плакатами, плакати з обіцянками перед виборчими Порошенка про АТО за 2 тижні, закінчити війну, нагородити, присвоїти, дати премію, застрахувати життя, там покращення вже сьогодні і так далі, і так далі. Вони всі ці обіцянки принесли до адміністрації президента і склали там біля тих кількасот поліцейських, які охороняли гніздо Порошенка. От. І потім вони вже розвернулися до Пошовковичній, до Верховної Ради, привітали учасників наметового містечка, який розбите, і спустилися вниз. От. І тому я думаю, що ще одним приводом до силового затримання Саакашвілі був успіх, безумовний успіх його маршу проти корупції за імпічмент президента і те, що він закликав в цю неділю, яка йде, також на 12-ту годину збиратися на Майдані для того, щоб висловити мирним шляхом, а Саакашвілі кілька разів повторював заклик саме до мирного характеру висловлення свого громадянського протесту проти корупції і проти дій, на їхню думку, корумпованого президента. І був ще, на мою думку, вагомий чинник, що призвело до сьогоднішніх подій. Мені здається, що вони могли прослухати розмови Саакашвілі або його оточення з лідерами політичної опозиції України. Я не виключаю, що і «Батьківщина», і «Самопоміч», і інші сили, які є ресурсними в плані людей, могли сказати про те, що вони підтримують наступний марш. Наступний марш. Да, і це ставало небезпечним. Тобто це могло зразу подвоїти або й потроїти кількість учасників. Тим більше ми знаємо, що Київ прокидається, ну, і розкачується повільно. От, але я впевнений, що Київ розкачається. Тобто Київ не любить отаких от речей, коли приїжджають сюди товариші, там, чи з Вінниці, чи з Єнакієва, і починають витворяти в Києві тут свої чудеса з репресивним присмаком. Вы знаете, вот последнее время очень, я вот неоднократно слышала заявления некоторых органов государственных правоохранительных, которые говорили, что Россия готовит фальсификацию выборов 2019 года. То есть это просто вот как-то странно звучит. Теперь второе вот заявление сегодня, вот почему, что инкриминируют Саакашвили, за что его арестовали, за то, что якобы, как сказал Луценко, что его марши протеста финансировались на деньги Курченко, и что цель этого был государственный переворот. И вот все чаще в обиходе вот украинской провладной верхивки, да, слышится слово «государственный переворот». Что это такое? Откуда это? Зачем это? И почему вот так вот, если хотите, накаляется обстановка? Потому что, ну, накаляется, чувствуется же, да? Звичайно, что йде нагнітання, причем це нагнітання йде не з боку опозиції. Ну, погодьтесь, що мирний протест в вихідний день – це не страйк, це не перекриття шляхів сполучень, залізничних чи автодороги. Тобто це не завдає шкоди економіці України. Це Порошенко собі відпочиває в колі сім'ї, а в цей час мимо його робочого офісу йдуть маніфестанти. Ну, йдуть та йдуть.
ти міг приїхати до них поспілкуватися. Ну, якщо ти не хочеш бути ображеним, а це нормальне, ну, людське побоювання бути ображеним, не їдь по телевізору, або тобі там СБУ трансляцію влаштувало, ти можеш подивитися, що відбувається у тебе під кабінетом. Шкоди державі від мирних акцій протесту нема ніяких. І тому саме влада провокує протистояння. Ще одним чинником я упустив цей момент – є, я дам відповідь на ваше питання, але ще згадав, у нас перекритий центр міста. В міжнародній практиці посольство, коли пише довідку, а що відбувається в країні, в якому тебе призначили послом. От. І вони пишуть, економіка те-то, політика те-то, культура, мистецтво, спорт, інтриги, сплетні, скандали, ну все як положено. Тому що твоя країна повинна зрозуміти, що робиться в Україні, в Росії, там, в Казахстані, в Китаї. Так от, в довідках цих посольств обов'язково вказується, що президент України не контролює центр міста. Президент України не контролює урядовий квартал. Грушевського перекрито. На площі Конституції і на Грушевського стоїть наметове містечко. Воно стоїть мирно, палять дрова, там особливої шкоди навколишньому середовищу і мешканцям не завдається. Я вчора йшов на зустріч через наметове містечко, чистенько, ну хтось виносив сміття, розсипав, тут же ж бігом бачу совочком біжать загрібати це сміття. Тому ну, нормальне, ну, це не нормальне життя для країни, але воно є. Але він не контролює. І це також ще один психологічний і політичний чинник, що треба з цим щось робити. От. Вертаючись до вашого питання про те, як на це взагалі треба дивитися. Мені здається, що перше, у влади немає плану виходу з кризи. Цієї. От. Влада, на увазі політичної кризи? Влада заплуталася. У влади немає коаліції в парламенті. Це вже стало банальністю говорити про відсутність коаліції. Списків коаліції нема. Керівництво парламенту бреше. Бо якби говорила правду, то їм взагалі б говорити нічого не треба було. Їм треба було листочки нам показати. Ось 226 підписів народних депутатів. Будь ласка, журналісти, експерти, ознайомтеся. От. Тобто є криза. Є протистояння між Народним фронтом і БПП всередині так званої коаліції. Народний фронт і лідер Народного фронту Арсен Аваков постійно огризаються в бік президента. Те, що запустили Саакашвілі в Україну через кордон, законно, незаконно, але Аваков відмовився виконувати вказівку по силовому затриманню Саакашвілі ще на кордоні. От. Та, власне, і зараз те, що відбувається, ну, якби міністр внутрішніх справ щиро підтримував президента в його ненависті до Саакашвілі, то затримання Саакашвілі, професіональне затримання, могло відбутися дуже швидко і непомітно. І соратники Саакашвілі, журналісти, активісти дізналися про це із повідомлення прес-служби Саакашвілі, тоді, коли він би вже знаходився десь в ув'язненні, або в суді, або куди там б його повезли, заховали, чи на баржу його обвезли, щоб викинути в Грузії. А це, кстати, інтересна мисль. Як-то об этом вот только ви надоумили сконцентрироваться на этом? От, ну, професіонали знають, як діяти в цих випадках. Ну, принаймні, але, вночі вони могли це але, робити. Але цього не було зроблено. Звичайно, що якщо ви задасте питання це при службі МВС, то вам скажуть про дотримання норм чинного процесуального кодексу і так далі, і так далі. Але ми знаємо ціну цим дотриманням, спробам бути законниками чи виглядати ними. Тому ситуація, якби для них це ситуація Цуцванга. І вихід на пресу, сьогоднішній вихід генерального прокурора Луценка, він насправді свідчить про те, що їм нема що сказати. Яке
може бути, як він там сказав, про втручання і загрозу державному устрою на гроші Курченка там і так далі. Шановний Юрій Віталійович, коли ми з вами робили помаранчеву революцію, то ви, ваш друг Давид Важаєвич, ваш ще не один друг брали у російських мільярдерів суми, на які можна економіку України підняти. І це не вважалося зазорним. Тому що Юрій Віталійович тоді боровся з антинародним режимом президента Кучми. А зараз, коли він сам став частиною антинародного режиму, то він вважає, що вже є олігархи або бізнесмени, у яких можна, на його думку, брати гроші, а у яких не можна брати гроші. Я вважаю, що на святу справу, а справа революції – це є завжди свята справа, так само, як і церква. От в церкву ж несуть гроші і злодії, і бандити, і бабульки віруючі, да? І ми з вами йдемо в церкву і в карнавці залишаємо, хто скільки може. Хтось там може церкву побудувати там, або там тетрапод купити, а хтось може, як в Біблії, лепта вдови. От вдови на лепта, це останнє, що може людина дати, от хтось несе. Так само і тут можна. Я не буду давати оцінки, звідки береться фінансування тої чи іншої політичної партії. Ми прекрасно знаємо, що завдання влади зараз головне – це не тільки зачистити засоби масової інформації. Засоби масової інформації – все просто, позбавлення ліцензії, шантаж, там, погроза журналістам і все. Це просто. Тобто приструнити медіа в Україні, на жаль, зараз дуже просто. А от перекрити фінансові потоки для опозиції – це не так просто. Тому що опозиція ця колись теж була владою. І вони теж знають, як ховати гроші, як їх провозити, кому треба дати хабаря, щоб він не помітив. Тобто все це, тому тут якраз набагато важче. І перекриття джерел економічних, фінансових – це є зараз питанням номер один і для Порошенка, і для тих, хто виконує його вказівки. Служба безпеки України, прикордонна служба, митниця і Генеральна прокуратура України. Тому не випадковими є слова генерального прокурора про Курченка і інші версії. Я не знаю, правда це чи неправда. Те, що вони нам брешуть регулярно, ми вже звикли. Тому, на жаль, сприйняти за апріорі це дуже складно. Тим більше, це ж не Саакашвілі розмовляв, це хтось із оточення. Хтось із оточення міг проявити власну приватну ініціативу, поговорити про щось з кимось з оточення того чи іншого багатого заможного громадянина. Отже, тут є дуже багато питань до спецслужб, але все це нагадує цуцванг, коли кожний наступний крок влади погіршує становище цієї самої влади. Ну вот один вопрос, наверное, будет не очень корректный, но с другой стороны, как вы думаете, что будет с Саакашвили дальше? Вот вы сейчас сказали очень интересную мысль о том, что каждый следующий шаг, он, усугубляет ситуацию. Но с другой стороны, Саакашвили оставят в тюрьме, это один вариант. Саакашвили все-таки выпустят, допросят и выпустят. Это другая ситуация. Или Саакашвили передадут Грузии, или что-то еще может произойти. Вот как вы считаете? И вот это заявление Европейской комиссии о том, что они внимательно наблюдают. Вот, я вот, честно говоря, помню, когда вот тогда было судилище над Юлией Тимошенко, то вот тоже много было, что внимательно наблюдают, но, к сожалению, к улучшению ситуации тогда это не привело. Вот, справедливости это ради. Перше, про варианты. Дійсно, влада, як завжди, має декілька варіантів. Перший варіант – це продемонструвати слідування закону, доставити там силовим чи несиловим методом Саакашвілі, можливо, під наглядом народних депутатів, під якісь гарантії. Хоча, чесне слово, Юрія Віталійовича, вже навіть його домашні тварини, мабуть, не вірять. Так от, варіант є такий – доставити, опитати. Йому ж вручили повідомлення про підозру. Все, відпустили. Через день, через два, там, три дня дається суду на визначення запобіжного заходу. От
Потім Саакашвілі прийде цей суд, бо куди ж йому діватися? Йому треба піаритися тепер, йому треба використовувати цю ситуацію. Тому він неминуче прийде, він влаштує шоу в цьому суді. От. І суд уже буде вирішувати, і якби воно і хорошо. Це ж Порошенко вийде з прокурором і скажуть, у нас суд незалежна гілка влади. Тому ну, це не... Ми дуже хорошо доповнюємо цей лозунг. От, і моя адміністрація президента жодного разу не дзвонила ніякому судді там і так далі. Хоча я думаю, що всю родословну цього судді, який буде вирішувати дане питання, і Порошенко, і Луценко будуть знати на пам'ять. Так от, але у них принаймні буде можливість зберегти якісь обличчя. Це перший шлях. Другий шлях – це ув'язнення його, ну, за прийняття судом керованим рішення про запобіжний засіб тримання під вартою. І тоді вже всі ці демонстрації, які неминуче будуть в неділю, вони швидше всього, що будуть заборонені уже тепер, на мій погляд. Але вони будуть проходити під вікнами Лук'янівки, чи ізолятору СБУ, чи там ще чогось. І третій варіант, який блискуче вони свого часу відпрацювали, коли викинули в Грузії от тих громадян, які захищали зі зброєю в руках українську державу в часи небезпеки від агресії Російської Федерації, їх заарештували і викинули в Грузії просто, от і все, і забули, і зробили вигляд, що так і було. От, воно начебто по-дитячому, але, ну, як кажуть діти, проканала. Или как это? Нет человека, нет проблем. Нет проблем, в смысле, да. Что вывезли его, и да, уже и все, тогда... И все сразу про це забули, не звернули увагу, своїх проблем вистачає. Інформаційний порядок денний влада формує більш-менш професійно, тому зразу нам розкажуть знову за тарифи, за підвищення пенсій, уря-уря, зроблять гучне затримання якогось чергового народного депутата, скажуть, всі народні депутати злочинці, переключиться увага на народних депутатів, там чергового Розенблата або там ще якогось закланного барашка, і таким піде. То передбачати дії влади, коли вона в конвульсії, неможливо. І я би не брався. Тобто я можу розглядати ці варіанти емоційно. Я так, для себе внутрішньо впевнений, що влада піде, обере найгірший для себе варіант. Пане Андрію, от ви історик, да, і от ви можете глибше подивитися на ситуацію, глибше, ширше. І от давайте спробуємо, знаєте, подивитися, які є сценарії, які може спровокувати ситуація з Саакашвілі. А може нічого не спровокує. От як ви думаєте, до кінця року, от місяць залишається, ну до кінця року, на початок наступного року, чи можемо ми очікувати якихось серйозних політичних змін, чи якихось ну, заворушень, чи якоїсь турбулентності, якщо хочете. А може ні. От ви як історик, що знаєте, так, людина, дякую, яка намагається за, да, причинно наслідкова. Дякую за нагадування про історію, тому що історики – це така публіка, яка, як правило, з усмішкою дивиться на те, що відбувається зараз. І оці події, які влада чинить в центрі Києва під час саміту в Нью-Йорку по боротьбі з світовою корупцією, це просто виглядають, ну, якимось сюрреалізмом. Ми не треба бути навіть істориком, щоб згадати 2011 рік. У 2010 році до влади прийшов Віктор Янукович зі своєю мощною командою партії регіонів. І уже в 2011 році, коли фактично Яценюк і Турчинов зрадили Тимошенко і пішли на угоду з Януковичем і його оточенням, був змінений закон про вибори. Була скасована пропорційна модель, введена мажоритарка, і в 2012 році це дало можливість Януковичу перемогти на парламентських виборах, Януковичу і партії регіонів. І здавалося, все хорошо. У них було все хорошо. Їхній головний опонент Юлія Тимошенко сидить в тюрмі, в Качанівській колонії. Всі побачили, що акція протесту, яку інсценував Турчинов, що це просто був гудок.
ну, чи дзвінок, тоді модний був такий дзвін, яким зустрічали всіх, дуже креативно виходили свідки там, і так далі, з судді, адвокати з залу суду Печерського, і там їх зустрічав дзвін. От воно в цей дзвін все це пішло. Тому що я, як ну, досвідчена людина, прекрасно розумію, що якби на той момент керівник партії «Батьківщина» Турчинов захотів організувати щось більш реальне, реальну масову акцію протесту проти того, що Тимошенко в ув'язненні, то така можливість у нього була. І у нього, і у всіх, хто його оточував. Але тоді вже на порядок денний стало питання об'єднання Яценюка з Мартиненка з Народного фронту і Турчинова Пашинського з «Батьківщини». І вони вже були зайняті питанням свого особистого виживання, свого бізнесу, своєї співпраці з Януковичем в нових умовах без Юлі. Нарешті вийшов з тіні Турчинов Юлії Володимирівни. Отже, життя було прекрасне. 13-й рік тільки Ледачий не обговорював тему не другого терміну Януковича. Ця тема була закрита, тому що всім було понятно, що йому альтернативи нема. І коли зараз кажуть, альтернативи Порошенко нема, то це вже смішно. Тому що в 13-му році Януковичу альтернативи нема. Причому ну, ця альтернатива сиділа в тюрмі конкретно. Ну всі ж понімали, що ну який Яценюк альтернатива. Порошенко це був мелкий олігарх, який мріяв про те, щоб балотуватися в мери Києва і бігав і до Турчинова, і до Яценюка просився, і до Януковича просився, щоб стати мером Києва. Бо нагадую вам, що тоді написав заяву мер Києва космонавт Черновецький, і вакансія була. І от для Порошенка тоді приділ мечтаній була посада міського голови в Києві. Обговорювалося питання не другого терміну Януковича, обговорювалося питання, чи буде його син Саша стоматолог прем'єр-міністром, чи буде син Саша стоматолог наступним президентом після батька. Ось що обговорювалося. Причому обговорювалося конкретними людьми, які думали, що робити із своїми грошима, що робити із своїм життям. Знаєте, не там експерти якісь нещасні в студії, а рішали цього життя, вирішували це питання. І тут раптом все почало йти зовсім в іншому напрямку. Тому от історики це розуміють. Я прекрасно розумію, що як тоді Льовочкін і інші зацікавлені особи допомогли Віктору Федоровичу отримати квиток в Росію, так і зараз. Порошенку, Юрій Віталійович, Грицак там, і інші товариші з його оточення так само мостять лижі Петру Олексійовичу. Тільки от тут уже виникає питання, куди Петро Олексійович будуть тікати. Тому що Вашингтонський обком ну, навряд чи захоче мати справу з тим, хто топчеться по правам людей, хто замішаний в корупційних, офшорних і таких інших скандалів. І отут уже їм згадають і оці всі спецоперації по викриттю агентів ФБР. Ми ж розуміємо, що НАБУ це якби ну, афільований підрозділ Федерального бюро розслідування Сполучених Штатів Америки. Тому що американцям зараз програвати путінській Росії в Україні нема смислу, а програш Америки тут тільки один – це внутрішня українська корупція. Тобто України немає інших ворогів, найбільших, ніж корупціонери, які сидять при владі, яких ми ж самі своєю байдужістю, тим, що розійшлися після Майдану і ще й частина людей проголосувала за них, будучи обдуреною, я тут не звинувачую людей, тому що коли всі засоби інформації знаходяться в руках олігархів, а ці олігархи домовились між собою, то вони подають в такий спосіб інформацію, що тільки ваш канал, там інші такі от канали, незалежні від олігархів, можуть подавати хоча б якусь іншу точку зору. Тому от з історичного боку от все виглядає для влади дуже погано. Що може далі відбуватися, нас чекати? Да. Далі може чекати нас як позитивний сценарій, коли суспільство українське різко відмобілізується, президент
України, і парламент, і уряд цього злякаються і, ну, принаймні, трохи пригальмують у формуванні своєї, не української, а своєї влади на території України. Пригальмують, чекаючи, коли українство знову розслабиться, знову піде по вузівських аудиторіях, знову піде там по своїх фермерських і інших господарствах, поїдуть знову там собі на заробітки в Польщу, тому що їх звідсіля просто виживають фізично будь-яких підприємців маломальські путящих. Це перший сценарій, що вони все-таки зупиняться. Якщо українське суспільство різко, коли я кажу різко, це значить в неділю, не відмобілізується і не висловить свій масовий протест проти дій влади, а змириться, скаже, ну так і правильно, а що цей грузин там нам приходить, командує тут нами. От. А кожна партія буде сидіти і потирати руку. О, руками цього президента ми прибрали конкурент, чи не ми прибрали, а от прибрано конкурента. І так у кожного своя може бути мотивація. То тут уже влада може піти шляхом вседозволеності. І наступній жертві вже не буде на кого сподіватися. Наступною жертвою можуть стати найрейтинговіші політики. Це Юлія Володимирівна Тимошенко, це Анатолій Степанович Гриценко, це Тягнибок. Тобто, ну, будь-хто от, з тих, хто зараз є в опозиції. Тому що головне завдання влади, безумовно, це знищення будь-якої опозиції. І якщо демократична влада мириться з опозицією, тому що скоро сама стане опозицією, і жити в цій країні, то от така влада, як у нас зараз, на жаль, вона за природою своєю олігархічною. Бо олігархи – це ж не просто слово, це не просто, знаєте, термін якийсь, це смисл. І смисл терміну олігархи полягає в тому, щоб узурпувати економічні і владні важелі. А на шляху узурпації висить на гачку податкової або генеральної прокуратури – це малий бізнес, середній бізнес, середній плюс бізнес, медіа, будь-які невдоволені публічні діячі, які там на сторінках Фейсбуку щось там пишуть або розміщають підозрілі фотографії і таке інше. Тому, коли ми говоримо про те, що олігархат – це зло, і в сусідній Польщі немає олігархів, і в Східній Європі відсутні олігархи, і в Румунії рідний брат президента сидить в тюрмі, то це якраз ознака того, що ці країни пішли розвиватися не олігархічним шляхом, а олігархат України зараз через репресії, через силові акції і силові структури буде себе захищати, себе, свою владу і свою власність. Пане Андрію, дуже дякую, що були сьогодні з нами в прямому ефірі. Вибачайте, що одне більш-менш запитання, але ж таке важливе, така ситуація в країні важлива, що треба ж розуміти, що відбувається, бо всі ж питають. Будемо сподіватися, що все буде розрулитися мирним шляхом, тому що нам зберігати єдність України – це головне завдання. Влада приходить і йде. Як історик скажу, що Порошенко, ну, все рівно не вічний. От. І є життя і без Порошенка, і після Порошенка, і після Луценка. А це життя пов'язано з країною. І от країну, державу українську треба берегти. Дуже дякую вам, пане Андрію, що були сьогодні на студії. Андрій Ніцой був сьогодні гостем «Укрлайф ТВ». А ви залишайтесь, будь ласка, з нами. Ми продовжуємо трансляції на «Укрлайф ТВ».